На сьогодні в Україні залишається ще багато земельних часток, паїв, які не оформили громадяни України, які отримали їх у процесі розпаювання колективних сільськогосподарських підприємств, колгоспів. Законодавством України визначено, що особи, які мають право на земельний пай, зобов'язані зареєструвати земельну ділянку до 1 січня 2025 року. Якщо ця вимога не буде виконана, то земельна ділянка буде вважатися такою, що передана у комунальну власність територіальної громади, а власник автоматично від неї відмовився. Для того, щоб не втратити право на земельну ділянку, необхідно зареєструвати земельний пай. Для цього, в першу чергу, необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування і подати документ, який підтверджує право власності на земельну частку пай, а також заяву про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості. За результатами розгляду документів, орган місцевого самоврядування, сільська, селищна рада або міська, приймає рішення про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості. Після отримання рішення органу місцевого самоврядування необхідно звернутися до землевпорядної організації, яка розробить технічну документацію на землю. Дана документація, проєкт, в обов'язковому порядку має бути погоджена у територіальному відділенні Держгеокадастру за місцезнаходженням земельної ділянки. Після того, як будуть пройдені всі стадії, слід звернутися до державного реєстратора або до нотаріуса для того, щоб зареєструвати право власності на земельну ділянку. У майбутньому, якщо власник не зробить цих дій до 1 січня 2025 року, він зможе звернутися до суду з заявою про поновлення строку на оформлення права власності на земельну ділянку. Органам місцевого самоврядування заборонено протягом 7 років продавати земельні ділянки, сформовані з невитребуваних часток паїв, іншим особам, крім власників.